Розпочинаються новорічні ранки, які для хмельничан і гостей міста представлять академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділлі». В новорічних ранках ви зможете побачити Святого Миколая, зиму і різних героїв з українських казок. Будуть різні забави з дітьми, ігри і також танці, де усі діти будуть приймати участь, і за це, можливо, будуть отримувати подарунки.